Долучитись до тисячолітньої історії гончарства, відчути себе майстром цього давнього ремесла – таку нагоду запропонував кожному Дніпропетровський історичний музей. І все це відбувалось просто неба, супроводжувалось музикою, танцями хіп-хоп та виступами вихованців шкіл бойових мистецтв. Проте в центрі уваги все ж таки було гончарство. Гончари привозять свої круги, на яких от на площі можна прийти і навчитися от сліпити горщик якийсь. Да? І ще, звісно, дуже так символічно, дуже необычну атмосферу создає печ. В этом году мы решили пригласить людей поучаствовать в создании печи. Она создает особую атмосферу, обжига, огонь, всегда привлекает внимание. А ще привертали увагу майстри, які ділилися секретами ремесла. Можливо, для когось глина – це брудна річ, а для них це захоплення і справа життя. І розпочиналося захоплення іноді романтично. У мене просто возникла ідея цим займатися. І в якийсь момент в Дніпропетровську почала займатися цим теж паралельно дівчина. Вона почала проводити гончарні вечора. Я прийшов на один із таких вечорів, познайомився з цією дівчиною, почав у неї вчитися. Через час ми стали партнерами, а потім мужем і жіною. У нас зараз це як сімейне діло. Найбільше хоче гончарство випробовували діти. Під час виготовлення своїх шедеврів вже обдумували, що будуть з ними робити. Поставлю в нього потім вдома щось, цвіточки іскусні, ще щось поставлю. Сергій Філіпов, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.